Друзяки, всім привіт! Вітання з українського Харкова. І ми, власне, показуємо вам обличчя і доносимо до вас голоси харків'ян, які залишилися в місті, які захищають місто, захищають свою країну. І ми зустрілися з хлопцями із загону спецпризначення та хлопці, які захищають місто, які, власне, займаються парамедициною. Так? Друзі, просто скажіть, будь ласка, що відбувається, які зараз найбільші запити, які найбільші потреби, що вам зараз потрібно? Зараз дуже необхідно, я представляю медицину, парамедицину, можна так сказати. Я займаюсь, допомагаю нашим співробітникам, нашим членам родин, так називаємо. І також кожного дня ми виїжджаємо нашою групою на всі надзвичайні стани, ну можна сказати на всі, на ті, де ми можемо надати допомогу, да, виїхати і надати допомогу. От дуже-дуже необхідно це тактичні аптечки, дуже необхідні ці тактичні аптечки, тому що не тільки для нас це, ну, звісно, необхідно, але також для наших бійців підрозділу, спецпідрозділу. От, тому це як нагальне питання таке, і дякую всім, хто нам допомагає, дякую, хто не полишає нас, не залишає, але це таке нагальне питання. Можна також сказати. Хочу продовжити річ мого побратима, що на сьогоднішній день нам не вистачає екіпіровки, а саме це коліматори, приціли, це ліхтарі до автомату, це бодікамера, щоб фіксувати, що саме декоїться на сьогоднішній день. От. Також нам потрібні до цього, може, там захисні ще якісь, да, екіпіровка якась, ну, це поясні системи, так, там, так. От, на сьогоднішній день, додаткові, да. Друзяки, дивіться, ми тут знаходимося в Харкові, власне, з першого дня війни, дуже багато допомагає. Вся Україна йде допомога з інших країн, і справді Харків отримує велику допомогу, але просто зверніть увагу на це відео, зверніть увагу на цю розмову, тому що хлопці говорять про те, що потрібно їм безпосередньо і конкретно. Тобто це те, що зараз набагато важливіше, ніж передавати сюди, наприклад, тушонку та, чи батони. Тому що тушонка і батони в Харкові є, а хлопцям потрібна допомога. Ми зараз вивісимо під цим відео телефон, за яким можна буде зв'язатися і конкретно допомогти нашим військовим, які сьогодні боронять місто. Слава Україні! Героям слава!